Це? Ось це. Це ПЗРК ігла, так? Ось це? Ось це. Ось це у нас тепловізор в руках пана Геннадія. І, як ви знаєте, ігла вночі не працює. Але не у нашому випадку. Для того, щоб ігла могла працювати вночі, технарі запропонували встановити на неї тепловізор. В дуже тісній співпраці з військовими ми знайшли, по-перше, модель тепловізора, яка для цього підходить, а по-друге, виробили конструкцію кріплення, яке за лічені секунди встановлюється та знімається з ПЗРК і на який можна встановити тепловізор. Принцип прицілювання такий самий, як і вдень, тільки замість коліматорного прицілу ігли використовується тепловізор. Завдяки наданому новому кріпленню ми можемо встановити тепловізор на ПЗРК, який фокусується з сіликом, та в нічну пору доби ми можемо захватити та знищити ворожу ціль. Вони нам дуже допомагають, особливо в темну пору доби. Кріплення виробляються серійно та передаються в частини Сил оборони України, де є ПЗРК. Завдяки великій допомозі шанованого фонду Сергія Притули почалося постачання тепловізорів такого типу. Кінцева мета – це зробити так, щоб вночі ПЗРК і ігла працювали так само, як вдень.